Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект «Парус Сіті» на Кульпарківській. Обирай житло нового покоління. Старт продажу відкрито. Деталі на parus-city.lviv.ua. Вітаю, це Західнет новини. Час підбити підсумки подій четверга, 23 серпня. І спочатку коротко про головне. Вшанували героїв під жовто-блакитним стягом. Львів'яни відзначили День державного прапора. Після урочистостей біля Львівської обласної ради прапор України підняли на Личаківському кладовищі над могилами загиблих героїв. Сьогодні попереджають, завтра випишуть штраф. Інспектори Держпраці виявляли неоформлених працівників. За час одноденного профілактичного обходу працівники управління Держпраці обійшли майже сотню суб'єктів господарювання. Вечорами кіно, а в день перформанси та майстер-класи. Левандівка знову з Параджановим. Як і сам Сергій Параджанов, фестиваль його імені дивує. На Левандівці присвятили цьому режисеру вже третій фестиваль. Львів відзначив День державного прапора. Урочисто український стяг підняли біля будівлі обласної ради. А на Личаківському кладовищі вшанували тих, хто поклав своє життя за Україну. Там же ж учасники зібрались на поминальне віче. Рівно о 9-й годині ранку біля державних установ в усій Україні урочисто піднімали державний прапор. У Львові це відбувалося біля обласної ради. Урочистостей запросили доньку загиблого героя України, бійця 24-го батальйону «Айдар», який помер у 2014 році від тяжкого поранення. Отримав він його під час збройної сутички під селом Хрящувате. Мій тато, він вночі перед початком війни, він взяв прапор і повісив його на електричний стовп, щоб його не могли зняти. І ті хлопці, військові, які проїжджали на своїх БТРах, то вони бачили той прапор, і вони були дуже раді, що тут живе українська сім'я, яка любить Україну і нею дуже як гордиться. До урочистостей долучились представники влади, а також військові з Америки, Канади, Польщі та Литви. А діти дарували українським воїнам браслети-обереги та листівки. Дуже приємно, безмежно, просто емоції зашкалюють. Листівки ми самі робили. На листівках було написано про свято прапора і намальована була в мене церква і всяке таке. Урочистості до Дня прапора продовжили на Личаківському цвинтарі. Там згадали загиблих вояків Української Галицької армії. Вони є представниками тої величезної маси людей, які боролися і вмирали за Україну. А далі поклали квіти і до могил новітніх героїв України, тих, хто загинули у війні з Росією. Він загинув, віддав своє життя за волю народу. Він не пішов за гарботи, чужі землі, гори не проносив чужим матерям, чужим жінкам. Він став на захист своєї держави. Панахидою вшанували пам'ять усіх, хто спочиває на полі почесних поховань. А ще запалили лампадки на могилах героїв Революції Гідності. Марта Когут, Юрій Герасимов, Західнет новини. У центрі Львова квітковий прапор та тризуб. Композицію встановили біля пам'ятника Тарасові Шевченку, а нові вазони – біля приміщення Львівської міськради. Композицію створили із синьо-жовтих хризантем, що символізують державні кольори. Коштувала вона близько 6 тисяч гривень. Квітковий прапор залишатиметься біля Кобзаря, допоки матиме належний вигляд. Окрім того, біля ратуші до свята впорядкували і клумби. Це осінні квіти, вони якогось особливого догляду не потребують. Ця композиція в нас буде стояти, вона дуже приваблює, я скажем так, людей, які фотографуються коло неї. Відповідно, десь хтось сяде, десь хтось приймне, якби, і коли ця композиція вже десь буде, прийде до такого якогось не дуже добре буде виглядати, тоді ми її демонтуємо.
Робота як вовк, якщо не оформлений за законом. Працівники головного управління Держпраці у Львівській області провели профілактичні бесіди із роботодавцями. Неофіційно працевлаштовані співробітники – це чималий штраф для підприємця. Відтак, після інформування інспектори можуть прийти вже із серйознішими намірами. Профілактичні рейди працівники Держпраці намагаються чергувати із серйозною інспекцією. Один із об'єктів – торговий центр «Форум». Перший магазин, і тут наче все гаразд. А ви тут не як працюєте? Ну, тобто, офіційно. Офіційно, так? По трудовій книжці, так? По трудовій книжці. Чи якийсь договір, чи книжка? По трудовій книжці. Та це ще доведеться перевірити. Щоправда, навіть якщо працівник не оформлений, роботодавцю поки що нічого не загрожує. Він ще має час, аби усе виправити. Розповідаємо по трудовому законодавству, дотримання мінімальних гарантій, чи дотримуються роботодавці, чи використовують найману працю офіційно оформлену. Будемо спілкуватися з ФОПом, так? Проведемо з ФОПом також роз'яснювальну роботу щодо норми законодавства про працю. Магазин телефонів на Куліша. Продавці нервують та інколи не розуміють, що від них хочуть. Але працівники Держпраці лише інформують. На якій посаді? Прошу. А на якій посаді працюєте? Чехли були. А, продавець консультант, так? По чехлах. А який період часу працюєте? Десь вже за 2 роки. За 2 роки. Торгова точка із вживаним взуттям. За лядою – молодий чоловік. Та він не є ані власником, ані найманим працівником. Ви, скажіть, будь ласка, фізична особа підприємець, чи ви є найманий працівник? Мій тато тут з мамою, а я не заміняю тут один день, може, на половину дня. Ясно. А ви офіційно не працевлаштовані, ви просто допомагаєте татові з мамою. Я правильно зрозумів? Так, половину дня тільки тут. Батька роботодавця юнака очікують в управлінні, аби проінструктувати. Під час інспектування на нього можуть очікувати штрафні санкції. Склався би протокол про адміністративне правопорушення за частиною 3 статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення та приймалось би рішення щодо застосування фінансової санкції до даного суб'єкта господарювання у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Зазвичай під час рейду близько третини працівників оформлених неналежно. Та цього разу більшість законослухняні. 6 чоловік офіційно, які працюють. Так, набираємо зараз, якраз хочемо людей. Він бачить, нас навіть на вікні висить, що нам потрібен майстер педикюру і потрібна ще одна жіноча майстер. Із найбільш наочних прикладів на тижні під час інспекції невеликої швейної фабрики виявили, що 15 із 27 жінок працювали без оформлення. В серпні місяці вже було винесено по 8 суб'єктах господарювання фінансові санкції за даним абзацом. Це склало 1 500 210 гривень. Загалом, з початку року головним управлінням Держпраці у Львівській області було винесено 36 постанов про накладення штрафу на загальну суму майже 10 мільйонів гривень. Неналежно оформлені люди працювали в будівництві, охороні, виробничій сферах та торгівлі. Юрій Герун, Роман Миленький, Західнет новини. Зекономив газ чи електроенергію – отримай премію. Заяви на монетизацію у Львові вже подали майже 6,5 тисяч сімей, які мають індивідуальне опалення. Однак таких, хто має право повернути собі кошти за газ, насправді майже 15 тисяч. А тих, хто може отримати компенсацію за зекономлену електроенергію, у Львові лише 35 домогосподарств. Нагадаю, максимальне відшкодування за ощадність прирівнюється до суми за 100 кубометрів газу, а це майже 700 гривень. Повернені кошти львів'яни можуть отримати на банківський рахунок або на пошті. Кошти надійдуть у листопаді-грудні. Заяви приймають до 1 вересня або в окремих випадках до 1 листопада. Наприклад, тоді, коли сім'я не має права, але законодавство з огляду на конкретні сімейні обставини надає право призначити субсидію, також ці ж комісії мають право приймати рішення про прийняття заяв від мешканців до 1 листопада. Є різні ситуації. Можливо, хтось десь був у відрядженні, немає можливості звернутися, хтось хворів.
Ще більше напрямків для мандрівок із Львівського аеропорту відкриваються 7 додаткових рейсів вже цієї осені. З угорським лоукостом Wizz Air наприкінці жовтня можна буде полетіти зі Львова до Братислави та Вільнюса. Ryanair тоді ж запустить літаки у Краків, німецький Дюссельдорф та Мемінгем. А з 2 листопада тим же ж лоукостом можна полетіти до Варшави та Лондона. Зі збільшенням рейсів до кінця року у Львівському аеропорту очікують прийняти 1 700 000 пасажирів. А вже цієї неділі у термінали привітають мільйонного подорожуючого. Додам, що минулого року такого пасажира зустрічали лише у грудні. Фактично, тепер будемо ставку робити на тому, щоб збільшувати частотності рейсів і збільшувати конкуренцію. Тобто я опрацьовую зараз нову програму знижок, не тільки для нових рейсів, а і для тих, які від збільшених об'ємів роблять додаткові нам цифри. І тоді побачимо, як ми розвиваємося. Як і сам Параджанов, фестиваль його імені дивує. На Лемендівці присвятили цьому режисеру вже 3-й фестиваль. Там вечорами показуватимуть фільми, а вже вдень влаштують перформанси та майстер-класи. Що, моя малітько? 28 призів на кінофестивалях «За тіні забутих предків», з них 24 – гран-прі. А ще ми знаємо Параджанова, до прикладу, за фільмами «Колір граната» та «Ашик Каріб». А яким він був, коли сидів свій термін у Лук'янівській тюрмі? Як його засудили, звинувативши у гомосексуалізмі та українському націоналізмі? Можна довідатися на фестивалі. Тут озвучили його листи. Якщо б ти знала, з ким я і хто я, таке щастя, якщо це кончиться хоча б спустя 1080 днів. Не думаю. Удивительний начальник отряду показав мені круг. Це означало замкнутий круг. А ще тут можна самому спробувати розібрати почерк Параджанова. Ой, ну що ж це таке? Тяжко розібрати, так? А як ви думаєте, це почерк чоловіка чи жінки? О, психологія. Так, я думаю, що чоловіка, чоловіка творчого, так, в якого приходили думки, і він швидко-швидко їх записував, щоб не втратити. Я була уже на 2 фестивалях імені Юрія Ільєнка у місті Каневі. Мені дуже сподобалося. Любите Параджанова? Можна сказати так, я люблю Україну, українське кіно, українську мову і все українське. Фестиваль об'єднує митців з цілої України. Щодня від півдня і майже до опівночі тут влаштовують перформанси, читають лекції, вчать дітей створювати колажі. Я пішов за місто шукати кохану, та знайшов там лиш камінь чорнілий, і камінь той став сестрою мені. Фестиваль триватиме до Дня Незалежності України. На гостей чекатиме концерт від Golden Brass Band, Sister Voice, рок-гурту «Рай із твоїх снів» та хедлайнера ЛТК. А настрій всім обіцяють космічний, якою і є творчість Параджанова. Ця космічність, яка спостерігається у всьому. Тобто від містичної появи Параджанова на Левандівці, тобто у нас з'явилася перша в Україні вулиця Параджанова, яка знаходиться неподалік від культурно-мистецького центру «Супутник», яка колись називалась Пальмовою. Відповідно, так як Пальмова гілка – це є найвідоміша премія для режисера. Цьогорічне гасло фестивалю Параджанова – місце правди, адже сам режисер любив щирість. Невичерпна тема абсолютно Левандівки найперше. Постать Параджанова, яка нам подарована, це дає нам, напевно, можливість реалізовувати себе, власне, і розвивати те, що ми маємо на місці, і бути дотичними до всієї світової культури, до свого світового мистецтва завдяки самобутності, можливо, навіть одної постаті. Оксана Синишна, Володимир Квітковський, Західнет, новини. На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хороших вам вихідних і хай щастить! Сьогодні квартира, гроші потім. Будівельна компанія «Глобус». Житло в кредит до 20 років. Зі ставкою від 1,9%. «Глобус» – дім, де живе добро. Лазня для громадського транспорту. На території комунального АТП встановили нову мийку для автобусів.
Холодний душ для техніки різних розмірів та довжини повністю автоматизований. Не треба нічого дотирати вручну ганчіркою та швабрами. Це система тунельного типу «Максі Вош Експрес». Заїжджає автобус, починає рухатися, включає високий тиск. Автобус переїжджає, дві щітки стає зеркалами за передньою щіткою, виключається високий тиск і включаються щітки. Відбувається автоматично. Весь процес займає не більше 5 хвилин. А колись, пригадує водій автобуса Федір Іванович, доводилося вимивати машину вручну до півгодини. Це наголошує щоденна процедура після вечірнього з'їзду. Певен, автобуси повинні бути чисті не лише всередині, а й ззовні. Коли чистіше, то й приємніше і самому водіям, і людям приємніше. І то як колись, як не було щиток, то ми на мийці було до першої, до другої години. Це вже друга автоматизована мийка, встановлена в автопарку комунального підприємства. Схожу, запустили рік тому. Новаж за годину може пропустити до 40 12-метрових автобусів. У нас є різні маршрути, різний час з'їжджає автобусів. І, тобто, це скоротить, тобто, десь, я думаю, за 2 години часу. То ми всі помиємо. Миємо автобусами кожен день. Незалежно від погоди, водій з'їжджає з лінії, він заправляється в нас, миє автобус і потім ставить на місце парковки. Придбали автолазню за результатами торгів, що відбувались у системі публічних закупівель «Прозоро». Вартість установки – 742 тисячі гривень. Віталій Кубліков, Роман Миленький, Західнет новини. Поринути у вир інтернаціонального фольклору. На вихідних у Львові триватиме щорічний фестиваль «Етновир». На площі Ринок та площі Музейній виступлять колоритні колективи з Хорватії, Словаччини, Індонезії, Латвії, Італії та України. Окрім цього, учасники фесту демонструватимуть свої народні костюми та частуватимуть усіх своїми традиційними стравами. Це вже такий традиційний для Львова і для періоду Дня Незалежності фестиваль. І слоган його «Весь світ до Львова» маємо. Дуже багато колективів з різних країн. Чекаємо екзотичний колектив з Індонезії. Як і кожного року, ми готуємо певні сюрпризи. Святковий концерт перед оперним. До Дня Незалежності виступатимуть гайдамаки та отвінта. Хедлайнером заходу стане український гурт «The Hard Kiss». Та перед цим львів'яни разом з священниками українських церков і хоровою капелою «Дударик» виконають спільну молитву до Пресвятої Богородиці. Звучатиме вона синхронно у інших країнах світу. А на площі Ринок – світлове шоу. Увечері 24 серпня на фасаді Львівської ратуші показуватимуть візуальну подорож історію країни від 1991 року до сьогодні. Проект підготували відеохудожники Володимир Стецькович і Роман Звонковський. Відеопроекти будуть розповідати про таку свого роду історію державотворення і яку роль відігравали в ньому люди, і в тому числі молоде покоління. Цими вихідними завершується 8-й Львівський фестиваль органної музики. Для львів'ян та гостей міста лунатимуть твори світових класиків у виконанні Надії Величко, Богдана Дем'яненко та Володимира Кошуби. До Дня Незалежності організатори підготували особливий концерт. Музикою органа можна буде насолодитися опівночі. Ми завжди зустрічаємо День Незалежності вранці з парадами, та? А от закінчити з думкою про це все, про те, де ми перебуваємо, якось під органну музику. Ці концерти мають шалений успіх. Ще до кінця тижня можна буде відвідати 5-й міжнародний фестиваль «Музика» в Старому Львові. Перлини світової класики звучатимуть у музеї Пінзеля, італійському дворику та у львівських храмах. В період відзначення Дня Незалежності України відбуватиметься в рамках циклу «Музика в княжому Львові». Ми запрошуємо наших гостей, гостей нашого міста. Вітаю, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Новий наставник КФК Львів Юрій Бакало вносить зміни у команду. Після стартової для себе поразки від Шахтаря спеціаліст вже встиг змінити тренувальний процес та почав поступову перебудову стилю команди. Перед новим наставником стоїть непросте завдання, адже після 5 зіграних турів клуб перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Наставник прийняв команду посеред сезону і відразу почав вносити корективи у групі допічних. Бакалов дає менше часу на роздуми та вимагає грати в один дотик. Також новий коуч почав використовувати гравців на незвичних для них позиціях. Звісно, коли
команду принимаешь уже по ходу чемпионата. Опять же, есть моменты такие, как нужно знать специфику каждого футболиста, да, подготовительный период, насколько бы проходил, как, чего. Вот, поэтому есть определенные трудности, но ничего. Зазнав зміни тренувальний процес. Тепер футболісти більше працюють над витривалістю та реакцією, граючи у аналах квача. Окрім того, багато займаються з м'ячем для того, щоб збільшити відсоток володіння у наступних матчах. Зараз новий головний тренер, нові требування, і тому потрібно більше працювати, і команда, думаю, покаже положительний результат в ближайшее час. Ну і потрібна зіграність команді і час. Поки одні футболісти звикають до нововведень, інші намагаються звикнути до України. У цьому сезоні команду поповнили одразу 8 бразильських футболістів, яким потрібен час на адаптацію. В перші дні було дуже важко, тому що український футбол відрізняється від бразильського. Тут зовсім інші швидкості і тактика. Також клімат і їжа зовсім інша. Але нічого, ми починаємо звикати один до одного. Сподіваюся, що команда увійде в переможний ритм. Почати набирати очки підопічні Бакалова зможуть у неділю. Львівська команда поїде до Маріуполя, де у рамках 6-го туру прем'єр-ліги зустрінеться з місцевою командою. Богдан Опока, Юрій Котоус, Західнет новини. Цього вікенду градус активності зростатиме з кожним днем, тож вихідні припадуть до вподоби прихильникам спортивних видовищ. У Львові м'яч носитимуть та запускатимуть у ціль руками і ногами. А в області визначать найкращі у грі городки. Що ж обрати та куди податися, підкаже наша постійна рубрика. Стартують спортивні вихідні у Стрію та Червонограді. Там у суботу на Кубку Львівської області з городкового спорту учасники демонструватимуть свою влученість. У неділю спортивною столицею стане Львів. На стадіоні «Юність» глядачі матимуть змогу підтримати львівську регбійну команду «Сокіл», до якої в гості завітає київський «Антарес». Закінчиться спортивний вікенд на стадіоні «Україна». Там у межах 6-го туру прем'єр-ліги «Карпати» прийматимуть київський «Арсенал». Це все найцікавіше про львівський спорт сьогодні. Далі ще традиційно курси валют і прогноз синоптиків. Не забувайте тримати себе у формі. Для дому, для ресторану, за власним ескізом, меблі на усі випадки життя. В галереї комфорту «Едем» будь-які меблі без проблем. Зелень. Новий житловий комплекс компанії «Екодім». Від 14 400 гривень за метр квадратний. Сучасне життя в гармонії з природою. 247-0007. We'll be right back.